Волонтери передають маскувальні засоби військовим на території частини. Одну з сіток розтягують разом та накривають нею цивільну автівку. З міркувань секретності військову техніку не показуємо. Таких передали три, розміри 6 на 9 метрів. Працювали над ними 2 місяці. В нашому складі ми будемо їх використовувати при виїзді на полігони та на поля, щоб захистити нашу техніку від ворожої розвідки. Ця сітка буде використовуватися на мобільну техніку, яка собою являє пункт управління саме безпілотним літальним апаратом. І вона буде використовуватися саме для прикриття цієї техніки. Така допомога волонтерів дуже доречна, говорить військовослужбовець бригади морської авіації Святослав Коновалов. Дуже важко, скажімо так, налаштувати роботу, щоб їх плести, тому що є інші нагальні потреби, нагальні питання, які потрібно вирішувати. Тому самим та оборонному комплексу, ну, з цим важкувато, я гадаю. Волонтерська допомога завжди доречна, без неї не було б армії, не було б взагалі нашої країни. Якщо ви пам'ятаєте, що було на початку, то волонтери дуже, дуже врятували нас всіх. Від першого дня створення групи плете сітки для військових Наталя Шведова. Жінка говорить, це спосіб допомогти армії та країні. На початок війни то було видно, що потрібна допомога. От, і по-друге, я, наприклад, відчувала, що якось треба допомагати. Така потреба. Якщо потреба є, то зупинятись, звичайно, ні. Ну, будемо плести, доки треба допомога і до перемоги. Саме так відзначають день заснування волонтерської групи «Кікімора», адже її мета – допомога армії, говорить Світлана Таранова. Сьогодні наша 7-ма річниця співпала з передачею сіток пташкам. Я бажаю своїм дівчатам, щоб вони і надали трималися гуртом і тримали бойовий дух. А також я дякую бійцям за чисте небо над Миколаєвом і за те, що ми можемо допомагати. Дякую. Хотілося б подякувати їм за це і також поздоровити їх з днем народження, з днем їх організації. Точну кількість сплетених маскувальних сіток і досі не рахували. Це зроблять після перемоги України у війні, сказала Світлана Таранова. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.